Усім привіт! Ви на моєму каналі Nelly DIY. І сьогодні ми будемо розмальовувати качечку Love & Fun. Деякі вже частинки її я зафарбувала. Але не все. Зараз я візьму простий оранжевий маркер і обведу контури дзьобика. У мене він з носиком. Так. Далі я буду розмальовувати професійними маркерами. Беру 22-й колір. Цим кольором я буду замальовувати клювик. Ось сам дзьобик у мене буде. Ось такий. Далі в мене буде третя качка біла. Далі мені потрібен 97-й колір. Це для того, щоб зробити ось тут на дзвіночку ось таку штучку. А сам дзвіночок я замальовувала 36-м. А очі я замальовувала простим чорним маркером, тому що я не знаю, де в мене подівся чорний 120-й маркер, але ви можете 120-м розмальовувати. Далі у мене буде щічка. Я їх буду трішечки з градієнтом робити, мені так більше подобається. Я беру простий маркер і обвожу щічки. Ось так у мене виходить. Трішечки вже написали. Це мої старі маркери. Я вже ними майже не користуюсь. Ну, але трішечки, якщо щось потрібно, то буду користуватися. Далі я хочу взяти олівець, тому що мені потрібно буде розтушовувати. Я беру просто ось такий олівець. І трішечки ще з боку замальовую щічки. Бачите, збоку. Ось так у мене виходить. І з другої сторони. До речі, передаю привіт Златі. Так. У мене, я думаю, получиться схожа качечка на камілку або на розочку. Так, я розтерла. Далі я візьму 17-й колір, щоб домалювати щічки. Ну, як домалювати? Так, просто трохи. Так ось замалювати. Так, далі 89-й. Рожевенький. Він нас буде повністю замальовувати всі щічки. Давайте, щоб це так сильно довго не було, я замалюю другу щічку і повернусь до вас. Ось так у мене вийшло. В принципі, качечка у мене вже вийшла. Залишилося її вирізати ножницями по контурах чорних. У мене вже вийшла така. Ось така вона. Красива. Качечка Love & Fun.
Я вам показала, як размалювати якими кольорами, якщо у вас є професійні маркери. І, в принципі, ви можете взяти силует Уті і зараз змалювати її. Я декілька секунд почекаю, щоб ви, ну, можна так сказати, змалювали качечку. І ви просто візьмете, змалюєте, і вам буде так, я думаю, легше. Ну, малювати качечку. Зараз я почекаю декілька хвилин. Але вже зараз з вами прощаюся. Усім па-па, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Усім па-па!